громадянська позиція лікарів, медики, волонтери. Для героя нашого наступного відеоматеріалу, звичайного миколаївського хірурга, це зовсім не гучні слова. Так сталося, що допомога військовим на сході нашої країни стала способом його життя. Далі Наталя Приходько. Медицина поістині є найшляхетніша з усіх мистецтв, писав колись давньогрецький філософ Гіппократ. Попри різні думки у суспільстві, в разі проблем зі здоров'ям люди йдуть за допомогою до лікарів. Останні ж, даючи клятву Гіппократа, знають на власному досвіді ціну життю та здоров'ю. Знайомтесь, Дмитро Бачинський, лікар-хірург з активною громадською позицією. Обрати майбутню професію чоловіка надихнув особистий приклад батька. Змалечку я дивився на нього і завжди хотів бути таким, як він. І все. І в мене, я пам'ятаю, як в дитинстві навіть хлопці з двора, там, з одного класу, називали мене завжди або хірург, або доктор. Саме тепер так Дмитра називають колеги по роботі та пацієнти. Ось вже впродовж 8 років, день у день, взявши в руки скальпель, він допомагає людям здолати хворобу та повернутись до повноцінного життя. Питають, чи все добре, можливо так, чи пройшла успішна операція і також, можливо, слова вдячності. А це, повірте, це найбільша подяка лікарю від пацієнта. Допомагати людям в будь-якій ситуації – життєве кредо молодого лікаря. Коли на Сході почалися бойові дії, без роздумів, наш герой долучається до волонтерської справи та їде на передову. Везе військовослужбовцям медикаменти, харчі, спецодяг. Допомагає і місцевому населенню. І досі під враженням від відвідин тамтешніх дитячих інтернатних закладів. Ти як в... Десантники говорять, ніхто крім нас, ну, розумієте, це моє бажання, чисто бажання було від душі, і поїздка в зону АТО також, це також була як зрозуміння для, зрозуміти для себе саме ту ситуацію, яка зараз відбувається у нас в Україні. Можливо, є багато, неможливо, а точно є багато і було багато питань на той час, чому, для чого це і хто від цього виграє. І, звичайно, це. Волонтерська діяльність, ну, можливо, тому що, ну, я займаюся, що така професія в мене, допомагати людям, розумієте? І коли ти допомагаєш і ти бачиш якийсь результат від того, тоді ти отримуєш моральне дуже задоволення від того. І коли ти допомагаєш не тільки хворим, а й хлопцям, тому що вони роблять по-великому мир на нашій території, на цій території, яка не є під назвою зона АТО. Життя вносить свої корективи. І в професії, і по життю головне залишатися людиною. Людиною з великої літери. Нашого героя терміново викликали на операцію. Ось за цими білими дверима він проводить термінове хірургічне втручання. За об'єктивними причинами ми не зможемо бути присутні там. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, спеціально для «Крапок над І».